для того, ми визначали для того, наприклад, ви тут ставите такі, наприклад, там, зелень, що з ягоди, тобто, що ми все взяли, легенько виділили, що не треба вам. Тут же якесь тут для м'яса, там м'ясо, риба якась, викидаєте собі все, витягнути, наприклад, все, і вам вже не треба діставати. Тут ці верхні діти зелені. Поясню, що чим класно. Поки ви поставили собі тут ягоди, порівняєте, наприклад, цю, і, наприклад, не буду вам показувати на інші, щоб реклама не вийшла, на інші, наприклад, на зеленкану. То яка йде з вологою замовити, тобто капельно. Наприклад, якщо воно в цій і в цій замовили, наприклад, ви якесь ягоди. З цієї витягнули ягоди, наприклад, через, ну там, нехай півроку навіть вона стоїть, тому що літом ви морозили, зимою свою витягнули. Півроку витягуєте, ягоди виглядають ідеально. Тобто ви, якщо їх розморозили, це не так, наприклад, взяти любу іншу морозильну камеру, яка йде каплю, вона там виходить такий клубок льоду, ви його витягнули, поставили, він розморозився. І ви хочете варити компот, чи навіть цілити на як варення на хліб, ну виглядає таке, як, ну, коротше, сказати, пустимо слова, нікакої.